организация «Профессионально активного национального природного парка Голосиевский» за Киевской Минской Рады, которая сегодня предательство Вестабук. За участие пропустить представительство на данный спор. Министерство экологии и природных ресурсов, Киевского коммунального объединения зеленого будильника и эксплуатации водных насаджений міста Київ-Зеленбург, департаменту земельних ресурсів виконавчого органу Київської міської ради, департаменту міського благоустрою та збереження природного середовища за участі прокуратури міста Києва, проведення договору оренди земельної ділянки з 28 жовтня 2010 року не дійсно. Суд перевіряє явку представників учасників процесу. Називач один. Представник громадської організації. Той самий? Так, той самий. Захарченко Сергій Павлович. Позивача два. Той самий представник. Так, відповідач один, Київська міська рада. Є представник? Представник не з'явився, був наведений членом повідомлення під час місцевого розгляду. Позивач, перепрошую, відповідач два, Василь Мерконтонарів, Слава Вестабу. Гелп Андрій Васильович, встановлювався. Так. Міністерство екології та природних ресурсів. Чорнець на усе, на усе постановлювався. І Бінченко Олександр Володимирович. Засідання Київ-Зеленбуд. Да, представник Київ-Зеленбуд, Романюк Оксана Олександрівна, довірений з матеріалу експерту. Департамент міського благоустрою та збереження природного середовища. До речі, Михайло, довірений. Департамент земельних ресурсів надіслав пояснення та клопотання про розгляд справи без участі уповноваженого представника. Права і обов'язки процесуальні всі учасники, представники учасників процесу. Я перепрошую. Прокуратура є. Самостановлюється. Всі знають свої процесуальні права та обов'язки? Так. Відводи складу суду є? Учасники процесу? Так. Сьогодні через канцелярію господарського суду було подано відзив від департаменту земельних ресурсів. По справі пояснення від департаменту міського благоустрою. Будь ласка, представники учасників процесу, є якісь заяви клопотання процесуального характеру до початку розгляду справи по суті? Позивач один. Немає. Третя особа. Немає. Немає. Представник департаменту благоустрою, є у вас якісь заяви клопотання процесуального характеру? Не розглянуті чиїсь клопотання залишились у справі? Представники учасників процесу. Всі клопотання було розглянуто на потім. Переходимо до розгляду справи по суті. Значить, розгляд справи по суті буде відбуватися наступним чином. Позивач 1, позивач 2 висловлять свою позицію, викладуть міст позовних умов. Відповідач 2 викладе свої заперечення. Треті особи нададуть пояснення, прокуратура міста Києва також висловиться з приводу суду. Після чого буде надано право представникам учасників судового процесу задавати питання. Тільки це буде відбуватися наступним чином. Питання адресується до суду, обґрунтовується його важливість по встановленню якихось обставин, що мають значення при вирішенні даного спору. Після цього буде надана можливість тій стороні, які поставлені відповідь, відповідати. Зрозуміло? Будь ласка, позивач один. Ось, я прошу, щоб дозволити мені сидячи зачитати мій виступ. Він доволі об'ємний, щоб було зручніше від часу зекономити, якщо можна. Скажіть, будь ласка, щоб присутні представники учасників процесу обізнані з змістом позовної заяви і всіх пояснень, що подавалися. Будь ласка, коротко, підстави предмет та підстави позову. Коротко, добре, але я все одно попрошу тоді, щоб ці письмові пояснення були долучені до справи. Я, звісно, підтримую в повному об'ємі той зміст позовної заяви, яка була подана громадською організацією «Кручувати наш дім» і є предметом розгляду. Вважаю, що під час прийняття, під час укладання договору оренди, які ми хочемо, вважаємо, що він має бути визнаний недійсним, були порушені вимоги як земельного, так і цивільного кодексу, про що йдеться в позовній заяві, і тому вважаємо, що є підстави, передбачені статтею 203, 215
Цивільного кодексу для визнання його недійсним. Додатково до тих фактів, які викладені в позовній заяві. Підстави, які ви вважаєте недійсними? Підставами я вважаю те, що цей правочин не відповідає діючим нормам законодавства, це перше. По-друге, в ньому не викладені належним чином ті моменти, які пов'язані з виникненням певних правовідносин, які повинні бути передбачені таким договором. І, як на мене, ще однією підставою можна буде вважати, і я так вважаю, тут я розписую в своєму виступі, не було того волевиявлення, як його передбачив законодавець в частині, по-моєму, 3 статті 203 Цивільного кодексу, оскільки, як на мене, то це просто реалізація корупційної схеми з метою рейдерського захвату земельної ділянки, протиправні дії з боку відповідача. Так, зазвичай я звертаю, вибачте, до вас увагу на положення статей Господарського процесуального кодексу стосовно засобів доказання також належності та допустимості доказів. Будь ласка, всі обставини, які ви посилаєтесь, мають бути доведені судом належні та допустимості доказів. Якщо ви як на підставу недійсності правочину посилаєтесь на вчинення якогось злочину або правопорушення, будь ласка, на це повинен бути відповідний доказ належний. Так, ваша честь, я зрозумів, я надав цю додаткову інформацію тільки лише для того, що суд має право, крім прийняття рішення, ще й ухвалювати окремі ухвали. Тому якщо суд буде вважати, що така окрема ухвала має бути винесена, то ця інформація якась суду знадобиться для того, щоб виконати. Давайте, будь ласка, з предметами підставами. Так. І що стосується доповнення до тих моментів, які є викладеними в позовній заяві. Перше, я хочу звернути увагу суду на те, що достовірним і безспірним є те, що з приводу для досягнення тієї мети, яка передбачена предметом цього договору оренди, необхідно було здійснити такі дії, як підготовка, проєктування, будівництво, експлуатація, які негативно вплинуть на стан навколишнього природного середовища. За таких обставин до підписання договору оренди та у відповідності до закону України про екологічну експертизу відповідач 1 і 2 зобов'язані були звернутися до відповідних еколого-експертних органів з проханням про проведення такої експертизи. Вказаним законом, зокрема, встановлено, що замовники екологічної експертизи зобов'язані оголосити через засоби масової інформації про проведення такої експертизи, це стаття 10, після завершення її відповідний орган зобов'язаний повідомити через ЗМІ про висновки такої експертизи в процесах, пов'язаних з підготовкою та проведенням екологічної експертизи, приймають участь громадськість, що забезпечується, зокрема, шляхом публічних слухань, виступів в ЗМІ, надання письмових зауважень і таке інше. А підготовка висновків екологічної експертизи, прийняття рішення щодо подальшої реалізації об'єкта екологічної експертизи здійснюється з урахуванням громадської думки. Це стаття 11. Нічого із наведеного, щоб виконати вимоги цього закону України, ані Київська міська адміністрація, ані товариство Вестабуд не зробили і не намагали зробити. Більше того, громадськість, яка є власником землі та інших природних ресурсів в нашій державі, і про яку так багато говорять, взагалі не приймала ніякої участі в обговоренні питання щодо можливості укладення договору. Це питання вирішувалось суто кулуарно, без розгляду та без участі будь-кого, окрім зацікавлених представників відповідачів. На підтвердження того, що вилучення земельної ділянки для цього договору вже завдає шкоди, свідчить, зокрема, довідки, розрахунки і відповідний акт, які були складені ще у 2008 році та підписані директором комунального підприємства «Кончазас» Ковтонюком і начальником головного управління комунального господарства «Шмарик». Це знаходиться в томі 2 на аркуші справи 99-102-106-108. ТОВ «Вестабуд», на жаль, цей факт не засмучував, не бентежив. Вони з радістю сплатили майже 1 000 000 гривень за ті порушення, які вже на той час мали місце, оскільки розуміють, що зможуть це компенсувати, якщо їм ніхто не буде заважати
здійснювати і в подальшому дії, пов'язані з вирубкою цього урочища. Крім того, на підтвердження цих фактів щодо погіршення екологічного стану земельної ділянки свідчить і той факт, що і в першому договорі оренди, і в тому, який ми сьогодні обговорюємо, відповідачі недаремно передбачили пункт 7.1, де написано, що після припинення дії договору орендар повертає орендацію земельну ділянку в стані не гіршому порівняно з тим, в якому він одержав. Але враховуючи предмет оренди і ті об'єми робіт, які по ньому мають бути виконані, то тут і не треба ніякої експертизи проводити. Явно вбачається, що ці порушення будуть мати місце, і вони вже мають місце. І це є одним з тих порушень, які відповідач не усунув і не звернув на це уваги. Крім того, ознайомившись з відзивом відповідача, з наявними матеріалами, виникають інколи питання, пов'язані з тим, що, так би мовити, неповний пакет документів має місце на сьогоднішній день ця спірна земельна ділянка. Але з цього приводу треба зазначити, що відсутність такого пакету необхідних документів, які стосуються встановлення та фіксації земельної ділянки урочища Бичок, як складової частини території НПП Голосіївський і її відношення до території та об'єктів природно-заповідного фонду України або місцевого значення, не означає, що відсутній чи немає ніякого юридичного значення наведений указ президента України, про який всі знають, що не діють приписи Конституції України, а закон України про природно-заповідний фонд України не має відношення до цієї земельної ділянки. Відсутність такої належної землевпорядної документації не змінює статусу земель природного заповідного фонду та іншого природоохоронного або історико-культурного призначення. Відсутність повного пакету документів, необхідних, що стосується даної ділянки, свідчить тільки про те, що конкретні посадові особи та співробітники, в тому числі і Київської міської ради, безвідповідально поставились до виконання покладених на них обов'язків, проявили професійну некомпетентність або діяли на виконання прохань того вести бут. І враховуючи викладені обставини, можна стверджувати про те, що земельна ділянка, на якій знаходиться урочище Бичок, є територією природно-заповідного фонду України, з чим на неї розповсюджується дія відповідного природоохоронного законодавства. На теперішній час, і це документально у нас підтверджено матеріалами справи, Міністерством екології та природних ресурсів України на замовлення НПП Голосіївський розроблено проект землеустрою з організації та встановлення меж цього парку, який до сих пір знаходиться на стадії затвердження. Це том 3, акт справи 33. Крім цього, хочу на підтвердження того, що станом на сьогоднішній день ще остаточно не визначені ці межі території, свідчить і проєкт землеустрою, який був наданий суду в окремому прошитому вигляді, який теж був предметом дослідження учасників процесу. Таким чином, на день підписання договору оренди, як і на сьогоднішній день, відсутній, як на мене, предмет взагалі договору оренди, який би відповідав вимогам глави 13 та статтям параграфу 1 глави 58 Цивільного кодексу України, статей 19, 20, 43-46 Земельного кодексу України. До оформлення всіх необхідних документів на підтвердження категорії земельної ділянки та у відповідності до приписів статті 21 Земельного кодексу України відповідачі не мали навіть права ініціювати підготовку та укладення договору оренди, а рішення прийняті про надання цієї оренди, цієї ділянки в оренду, є недійсними. Крім того, як на моє переконання, відповідач один, Київська міська рада, постійно штучно створює видимість законності своїх дій щодо можливості підписання договору оренди. Так, 29.10.2009 року Київською міською радою було прийнято рішення номер 532/2601 про внесення змін до договору оренди земельної ділянки від 01.07.2008 номер 79-6-00632, який був укладений між відповідачами щодо оренди цієї
ділянки. Із вступної частини рішення вбачається, що КМР в обґрунтуванні законності прийняття такого рішення посилається в тому числі на статтю 93 Земельного кодексу України. Але це не відповідає дійсності, оскільки частина 3 цієї статті передбачає, що не підлягають передачі в оренду земельні ділянки природно-заповідного фонду. Посилається на статтю 26 Закону України про місцеве самоврядування України, але й це не відповідає дійсності, оскільки вказана норма закону не передбачає можливість передачі таких земель в оренду. І крім цього, сама Київська міська рада порушує пункт 37 частини 1 статті 26 цього закону тим, що не приймає відповідних та необхідних рішень щодо належної охорони території і об'єктів природно-заповідного фонду. Посилається відповідач один і на статтю 604 Цивільного кодексу, хоча Рада не мала права змінювати первісні зобов'язання новим зобов'язанням по такому договору оренди за умови, що цей правочин повністю відповідає вимогам діючого законодавства, без дотримання тієї ж процедури, яку необхідно було провести до підписання договору оренди від 01.07.2008 року, починаючи з громадських слухань. Відповідач посилається на розпорядження КМДА від 25.10.2007 року номер 1410 про затвердження результатів конкурсу із залучення інвесторів. Але і що стосується цього документу, трошки далі я процитую, чим є також доказ того, що фактично ніякий конкурс не проводився, а переможець був, так би мовити, призначений зацікавленими особами. А все починалось звідти, як то кажуть в народі, ноги звідти зросли, виросли. Звернення ТОВ «Авеста», посилається також на звернення ТОВ «Авеста БУД» від 12.10.2009 року, номер 12.10.2004, яке не відповідає фактичним обставинам та діям, які б мали бути встановлені та здійснені з відповідним документальним підтвердженням до подачі звернення для розгляду на сесії КМР. Є посилання і на те, що це рішення, на рішення міської ради щодо затвердження бюджету на 2009 рік, нібито укладення цього договору буде сприяти поповненню, там щось таке. Але слід зазначити, що аналогічне рішення міська рада, коли укладала перший договор, що стосується бюджету за 2008 рік, взагалі не брала до уваги. З урахуванням навіть цих доводів можна сказати, що таке рішення є явно і відверто незаконним та не може бути визнано належним юридичним обґрунтуванням правомірності укладення договору оренди. КМР діяла за межами наданих їй повноважень та з порушенням способу для здійснення цих повноважень. А враховуючи те, що це рішення є незаконним, то там є і посилання ще й на акт прийому передачі, який теж не можна визнати юридично спроможним. Він знаходиться в тому другій акті справи 23. Наступне, на чому я хотів би звернути увагу суду учасників процесу, це те, що у відзивах відповідачі не навели юридичного обґрунтування того, що Київська міська рада мала право всупереч нормам Конституції та указу Президента України приймати таке рішення про надання в оренду земельної ділянки, а то Авеста БУД могло звертатися з відповідним проханням щодо укладення договору оренди. Ані КМР, ані ТОВ «Авеста БУД» не зможуть навести таке обґрунтування, оскільки воно не існує і не може існувати. Вказані норми закону категорично забороняють зазначену оренду із таким предметом договору і між такими сторонами, та не передбачають будь-яку можливість для укладання таких договорів за наявності якихось обставин, які можуть навести та чи інша сторона. Слід зазначити, що на сьогоднішній день номінально існують два договори оренди цієї земельної ділянки. Один від 01.07.2008 номер 79-6-0063, який в односторонньому порядку на підставі рішення КМР від 29.10.2009 був припинив свою дію і був знятий з реєстрації Головним управлінням земельних ресурсів
КМДА, а другий від 28.10.2010 року, номер 79-6-0079, який визначений КМР як зміна, це пряма мова, зміна до договору оренди земельної ділянки від 01.07.2008 року, номер 79-6-0063. Є по своїй природі продовженням вказаного договору, а по суті договором від 01.07.2008 року. Але він, враховуючи ту, так би мовити, послідовність, якої дотримався відповідач один, на сьогоднішній день взагалі де юре не існує. Згідно кадастрової справи номер А-13401, яка була надана суду, встановлено, що договір оренди від 28.10.2010 року є не більш ніж, як я вже вказував, договором оренди від 01.07.2008 року, про що свідчить технічна документація, наявна в вказаній кадастровій справі, яка стосується саме і тільки договору оренди від 01.07.2008 року. Таким чином, як на мене, станом на 28.10.2010 року, тобто на день вкладення спірного договору, перший договір вже не існував, а другий не мав юридичних підстав для існування. І ці викладені обставини, знову ж таки, свідчать про порушення вимог, передбачених статтею 203, і про можливість у відповідності до 215 Цивільного кодексу прийняти рішення про задоволення позовних вимог, а позивачам після цього можна буде розраховувати на правові наслідки, передбачені статтею 216 Цивільного кодексу. І ще два невеличких пункти. Ще є у комусь питання до нас? Зараз включу. Вивчаючи матеріали даної господарської справи, я звернув увагу і на такий момент, як то. І ще задовго, навіть до укладення договору від 01.07.2007 року. ТОВ «Авеста БУД» укладає договір, якому зобов'язується зробити всі необхідні дії та отримати всі необхідні документи на те, щоб мати право користування вказаної земельної ділянки. Як це могла «Авеста БУД» передбачити, що вона таке зможе зробити і вже брати на себе конкретні зобов'язання, коли нічого ще не зроблено по цьому напрямку, я цього не розумію, але є певні, звісно, припущення, про які я зараз не буду говорити, оскільки з приводу цього я вже маю невеличкі зауваження без відсуду. Що стосується цього конкурсу, про який я говорив, а там я сказав, що він взагалі не проводився, то я хочу звернути увагу суду на те, що на звернення адвоката Дерези від 20.03.2009 року, номер 89/8208, начальник управління організаційного та документального забезпечення Київради Дудка Л. надав за своїм підписом відповідь від 23.03.2009 року, номер 03/86/2748, з якою вбачається, що вище вказаний висновок того Веста БУД про те, що було проведено, є вигадкою, черговою фальсифікацією розпорядження КМДА від 25.10.2007 року номер 1410 не відповідає дійсності, оскільки в цій відповіді зазначено, це пряма мова, відповідно до статті 31 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та розпорядження Київської міської державної адміністрації від 28.08.2007 року номер 1115 про проведення конкурсів із залучення інвесторів, будівництво офісних комплексів з готелями, закладами громадського харчування, приміщеннями торговельно-розважального призначення і паркінгами, зі створенням та благоустрою парків відпочинку, скверів, дитячих майданчиків із подальшою експлуатацією та обслуговуванням на столичному шосе урочище Бучок не було затверджено рішенням постійної діючої комісії по залученню інвесторів до фінансування будівництва в зв'язку з непроведенням вищевказаного конкурсу на підставі неподання Головним управлінням економіки та інвестицій виконавчого органу Київської міської ради перед проєктних робіт та протоколів архітектурно-містобудівних рад, висновок суб'єктів погодження щодо можливості реалізації інвестиційних проєктів. Пряма мова закінчилась.
Більше того, навіть якби цей конкурс і був проведений, і навіть якби того Веста було дійсно визнано переможцем, це не повинно суперечити та не змінювати вимог законодавства щодо порядку надання земельних ділянок в оренду, зокрема, щодо обов'язковості прийняття радою відповідного рішення. Визиває, що не менше в мене, подив документ, який міститься в матеріалах справи, стосується реєстрації відповідачем 2 права власності на незавершене будівництво готовністю 63%, яке було здійснено 09.11.2015 року на цій земельній ділянці. Цей документ теж є додатковим доказом на підтвердження того, що під час і підготовки договору оренду, і під час підписання, і зараз після того, як відповідач 2 почав вчиняти якісь дії по цьому договору, мали місце чисельні порушення норм не тільки цивільного та земельного законодавства, але й Кримінального кодексу. До речі, з приводу цього і я писав неодноразово заяви, так що вони знаходяться в провадженні, є відповідні кримінальні провадження. Що стосується ще однієї цікавої речі, у нас є декілька рішень Київради, які відносяться до... Так. Питання до особи 2. Предмети, підстави, позови. Я не можу не погодитись, вірніше, не можу не враховувати думку суду, але я висловлюю свою думку. Тому я хочу сказати, що стосується підстав. Не знаю, давайте я ще раз повторюсь. Як на мене, то підставами для того, щоб визнати цей договір недійсним, є частина 1, 3, 5 статті 203 Цивільного кодексу. Можливість врахування цих підстав для прийняття рішення щодо визнання договору недійсним передбачено в статті 215 Цивільного кодексу України. І тому я і прошу суд визнати цей договір недійсним зі всіма його реквізитами, наведеними у виступі, зобов'язати товариство з обмеженою відповідальністю Веста буде повернути за актом прийому передачі цю земельну ділянку. І третє, стягнути з відповідачів солідарно на користь позивача 2, оскільки цей позивач сплачував судовий збір Національному парку природному парку Госівський, судові витрати у вигляді судового збору в розмірі 3445 гривень. І цей виступ я підпишу і прошу суду вчити. Будь ласка, слово представника судовича 2. Звертаю вашу увагу, що предмет є вимога, а підстави є фактично обставини справи, на які ви посилаєтесь, а не право виробництва. Я розумію. Дякую. Свої позивні вимоги про визнання недійсним цього договору ми в першу чергу обґрунтовуємо тим, що спірна земельна ділянка дійсно входить до складу Національного природного парку Голосіївське. В матеріалах справи нами було надано проєкт про визначення меж парку, який на сьогодні не затверджений. Там існують тільки проміжні погодження, але на сьогоднішній день посилатися на цей документ, як на документ, який би підтверджував наявність земельної ділянки або її відсутність в складі парку, не можна. Тому ми виходимо з того, що сьогодні на момент
розгляду справи. Дійсно, межі парку не затверджено. Тому ми посилаємося на статтю 7 Закону України про природно-заповідний фонд, який наголошує на тому, що до моменту, коли будуть визначені межі, потрібно користуватися матеріалами по створенню парку. Ці матеріали також були надані судом. Судом були вивчені? Так, так. І дійсно, ці матеріали були розроблені і погоджені розпорядженням Київської міської державної адміністрації від 30 березня 2006 року. І в цих матеріалах міститься інформація про те, які саме ділянки земельні планувалося до складу цього парку залучити. І згідно з матеріалами коригування, там є інформація про те, які ділянки там залишилися. І саме в цьому вигляді це вже було направлено до адміністрації президента. І на підставі цих матеріалів створення було видано відповідний указ про створення Національного природного парку «Голосіївський». Це перше. По-друге, що стосується безпосередньо недійсності цього договору. Ми вважаємо, що на той момент, коли укладався первісний договір, який рішенням Київської міської ради в новій редакції номер 532/2601 в редакції від 25 березня 2010 року був припинений, і на підставі цього рішення був вже укладений той договір, який ми зараз оспорюємо в суді. Я хочу зазначити наступне. Значить, в цьому рішенні Київської міської ради йдеться про те, що цей договор, який ми оспорюємо в суді, це результат застосування новації, тобто укладання нового договору і відповідно заміни нового новим зобов'язанням старого, тобто того договору, який цим же рішенням був знятий з держреєстрації. Але якщо мова йде про новації, я хочу зазначити, що новація – це не нова редакція старого договору, а це нові зобов'язання, які витікають вже з нового договору. І якщо в 2010 році укладався новий договір, який є предметом спору в даній справі, то відповідач, я маю на увазі Київську міську раду, повинен був забезпечити виконання процедури, яка законодавча на той час була встановлена. А саме, відповідно до статей 123 і 124 Земельного кодексу України, по-перше, прийняти рішення про розробку відповідного проєкту землеустрою, розробити цей проєкт, погодити цю документацію щодо виведення земельних ділянок, затвердити це відповідним рішенням органу Київської міської ради. Також ухвалити рішення про надання земельної ділянки на правах оренди і тільки після цього вже укладати безпосередній договір оренди. Окрім цього, на той час, відповідно до статті 9 Закону України про державну експертизу землевпорядної документації, обов'язковій державній експертизі підлягали оці проекти землеустрою, які повинні були бути зроблені і передувати безпосередньо укладанню договору. Як я вже казала, на той час
також не були визначені межі парку. Ми надали на вимогу суду інформаційну довідку, чому так сталося. Я нагадаю всім про те, що парк був створений в 2007 році, але зробити цей проєкт не було можливості, бо не було державного відповідного фінансування для цього. І фінансування з'явилося тільки в 2011 році. Розробку проєкту було профінансовано Міністерством екології, але в тих картографічних матеріалах, які містяться в цьому проєкті, які не затверджені, дійсно вже цієї ділянки не було. І саме це стало припоною для того, щоб в подальшому і до сьогодні затвердити проєкт в такому вигляді. Тому я вважаю, що, по-перше, Київська міська рада в свій час розпоряджалася тією земельною ділянкою, якою не мала права розпоряджатися, бо вона входила до природно-заповідного входу, належала до природно-заповідного фонду і належала, входила на у відповідності до закону про природно-заповідний фонд до складу Національного природного парку Голосіївський. Це перше. По-друге, були порушені всі процедури, які прописані і земельним законодавством, і спеціальним законодавством щодо обов'язкової експертизи, те, що я сказала тільки що. І тому ми вважаємо, що все це є підставою для того, щоб у відповідності до норм статті 203-215 Цивільного кодексу і 207 Господарського кодексу України визнати цей договір недійсним і припинити його на майбутнє. Стосовно другої вимоги про повернення закладу до Повернути цю ділянку. Так, і ми вважаємо, що оскільки на даний час фактично розпоряджається цією земельною ділянкою відповідач товариства з обмеженою відповідальністю АВС Табут, і вона фактично знаходиться у них в користуванні, тому ми вважаємо, що ця земельна ділянка повинна бути повернута Національному природному парку Голосіївський. Повернута, ви маєте на увазі, повернута, бо ви те, що дали. Передана? Передана, так. Честь. І, відповідно, ми просимо також вирішити питання про судові витрати, які були понесені Голосіївським, Національним природним парком Голосіївським у зв'язку з розглядом цієї справи також. Відповідно до того, як це зазначено в позовній заяві. Поки що все у мене. Коли я сьогодні не з'явився, тому що відкривається його позиція, яка була заявлена у відділі на заяву. В судовому засіданні, відповідач один заперечував проти задоволення позовниковому з підстав, що жодне законодавство не порушувалось, що Київською міською радою при укладенні вирішення питання щодо надання земельної ділянки в оренду і при укладенні спільного договору було дотримано всіх вимог чинного законодавства. А у разі, якщо суд все ж таки знайде підстави для задоволення позову, то застосувати позовну давність до відповідних позовниковому. Всім зрозуміла позиція, всі обізнані. Наша честь, щодо вимог заявлених позивачами, хочу звернути увагу на наступні речі. Основна вимога, наскільки я розумію, на підставі яких просить задоволення заданий позов, позивач вважає той факт, що земельна ділянка, яка перебуває в користуванні ТОВ «Стабут», знаходиться або заходить в межі Національного природного парку «Голосіївський». Так як ми вже зазначали в відзиві,
Земельна ділянка ТОО «Статут» відведена в встановленому порядку, існує як об'єкт цивільних прав, має кадастровий номер, межі, площу та інші реквізити, які передбачені на випадку для земельних ділянок. Натомість земельна ділянка Національного природного парку Голосіївський, фактично не існує, говорити про якісь межі абстрактні досить важко. Дійсно, був указ президента, але указ президента може теоретично поширитись на весь Київ і визнати весь Київ парком. Але після указу президента має адміністрація Національного природного парку Голосіївський, як вони вже зазначали в своїх позовних вимогах, пройти відповідні процедури для того, щоб утворити цю земельну ділянку, щоб можна було чітко говорити про межі. Тобто Національний природний парк Голосіївський повинен був звернутися відповідним клопотанням про розробку проєкту землеустрою, звернутися до відповідної землопорядної організації, затвердити усі ці документи. Крім того, земельна ділянка повинна була бути включена до земельного кадастру і присвоєний кадастровий номер, відповідна площа, а також бути зареєстрована в Державному реєстрі речових прав. На даний момент цього не зроблено, і фактично земельна ділянка не існує в об'єкті цивільних прав. Хочу також звернути увагу, що Національний природний парк Голосіївський все ж таки звертався до відповідних органів з питанням щодо відведення цієї земельної ділянки. Зокрема, рішенням Київської міської ради від 2011 року, в жовтні місяці, їм все-таки було погоджено надано дозвіл на розробку проєкту землеустрою, вони звернулись до відповідної землепорядної організації «Товліга Експерт», матеріали якої проєкту землеустрою знаходяться в матеріалах справи. Із даних матеріалів, зокрема акту визначення меж даної земельної ділянки, який був погоджувався суміжними користувачами, в тому числі АВ «Статут», чітко видно, що межі земельна ділянка АВ «Статут» існує як об'єкт цивільних прав окремо і не входить в межі Національного природного парку. З цим погоджувався і землевпорядник, землевпорядна організація «Товлія Експерт», відповідно, Національний природний парк Голосіївський під час розробки зазначеного проєкту. Крім того, в матеріалах справи наявні також інші докази, які підтверджують той факт, що земельна ділянка не входить в межі Національного природного парку. Це і лист Головного управління земельних ресурсів від 13.02.2012, які зазначили, що земельна ділянка не увійшла в межі НПП. Також лист самого Національного парку Голосіївський від 1 серпня 2014 року, який зазначили аналогічні доводи. Крім того, хочемо звернути увагу суду, що до матеріалів справи було долучено позивачами документ, наказ Міністерства екології та природних ресурсів номер 532 від 19.12.2013 року про затвердження проєкту організації території Національного природного парку Голосіївський, охорони, відтворення та рекреації, використання його природних комплексів. Відповідний наказ був долучений, проте не був долучений сам проєкт. Нами долучались до матеріалів справи відповідні документи, скріншоти з каналу 24, канал новин 24, під назвою «Ціна розваг замість парку лижна траса». Там я можу, чітко видно, що на момент проведення цієї телепрограми директор НПП Голосіївський пан Дробот користується схемою функціонального зонування території Національного природного парку. І відповідно до цієї схеми ми просто збільшили, він користується цією схемою. Земельна ділянка ТОО «Статут» не входить до складу парку Голосіївський. Тобто, я так розумію, що коли вигідно користуватися однією картою, користується однією, а потім з'являються інші картографічні матеріали. І незрозуміло, яким картографічним матеріалом на даний момент. Також хочу звернути увагу суду, що що обставини, які вже зараз досліджуються в даній судовій справі, зокрема питання визнання недійсним договору оренди з земельної ділянки, вже неодноразово з'ясовувалися в порядку господарського адміністративного судочинства. І відповідно до статті 35 Господарського процесуального кодексу є проєбіційні. Ні, я не читаю. Я дивлюся. Зокрема, Вищий адміністративний суд України, розглядаючи справу за позовом заступника прокурора щодо визнання недійсним рішенням
на підставі якого був укладений оспорюваний договір оренди земельної ділянки, зазначили, що доводи позивача щодо належності спірної земельної ділянки до земель національного природного парку не відповідають встановленим судом апеляційної інстанції обставинам справи. Крім того, Вищий господарський суд в своїй постанові 26 лютого 2013 року також в справі за позовом заступника прокурора, який вже визнавав даний договір недійсним з тих же підстав, з тих же на підставі тієї ж доказової бази, також встановив, що договір оренди земельної ділянки було укладено в межах та на підставі діючого законодавства. Тобто на даний момент вже неодноразово було встановлювалося судами факти, які зараз повторно досліджуються в судовому процесі. І вони були дійсно встановлені. Ну, наскільки мені відомо, кадастру справу вже жоден склад суду не дав. Ну, я не дискутував ці матеріали. Щойно позивачі звертали увагу суду на рішення міської ради і відповідність даних рішень чинному законодавству. Хочу зразу звернути увагу суду, що ми не досліджуємо питання законності чи незаконності даних рішень. Якщо ви хочете якісь заперечення ну, звичайно, але я хочу надати якийсь коментар стосовно тих доводів, які наводили позиція. Ну, це якби моя позиція. Також хочу звернути увагу стосовно статті 604, на яку посилаються позивачі в своїх виступах. І також звернути увагу на те, що дійсно договори, які були в 2008 році, а також в 2010-му, є двома окремими зобов'язаннями і не були укладені там на підставі новації. Цей факт також був встановлений Київським апеляційним адміністративним судом в тому форматі, що дійсно ці два зобов'язання є різними і не відповідають змісту статті 604 Цивільного кодексу, оскільки ніяких тарів зміни тарівних зобов'язань не було. На виконання розпорядження Київської міської державної адміністрації від 25.10.2007 року про затвердження результатів конкурсних торгів, залучення інвесторів, що повністю відповідає перехідним положенням земельного кодексу в частині проведення земельних аукціонів, то ось статут було укладено договір оренди земельної ділянки на підставі рішення 2009-2010 років. Також хочу звернути увагу суду, що на один момент, що на нашу думку, взагалі даний позов не має достатніх підстав для того, щоб бути розглянутим. Ну, це наша позиція, оскільки в пленумі Вищого господарського суду постановою 18.05.2011 року номер 6 про деякі питання практики розгляду справ у спорах, що виникають земельних відносин. Зацитую, з огляду на це судами необхідно враховувати, що оскільки договір оренди укладається на виконання рішення органу місцевого самоврядування чи виконавчої влади, то без скасування таких рішень в основному законному порядку відсутні правові підстави для визнання відповідних договорів недійсними. Тобто на даний момент рішення, на підставі якого був укладений оспорюваний договір оренди, є чинним, дійсним, повторно його дійсність і законність встановлювалися судами в порядку адміністративного судочинства. Водночас даний договір підстав для визнання недійсним, даного договору оренди земельної ділянки немає. Також хочу звернути увагу на наступні обставини. Звертаючись з позовними вимогами, позивачі дійсно порушили строки позовної давності, як це зазначив відзив Київської міської ради. Про факт укладення спірного правочину Національний природний парк Голосіївський знав як мінімум у 2010 році. По-перше, вони брали участь в розробці проекту землеустрою, погодження меж земельної ділянки і знали про наявність цього спорюваного договору. Крім того, нами додавалось докази, які підтверджують той факт, що на засіданні Київської міської ради в 2010 році був на підставі, коли було прийнято рішення і подальшому прийнятий договір, був присутній директор Національного природного парку Голосіївський пан Дробот, який на той час був депутатом міської ради і водночас директор Національного природного парку. Тобто про факт укладення договору оренди земельної ділянки вони знали ще в 2000, більше ніж 3 роки назад, це точно. Більше навіть ніж 5 років назад. Що стосується пропуску позовної давності громадської організації «Корчувати наш дім», то слід зазначити, що позовна давність обчислюється з моменту, коли особа
дізналася або могла дізнатися, чи мала пізніше дізнатися про наявність свого порушеного права. Спірний договір оренди земельної ділянки і спірні рішення, на підставі якого був укладений, знаходились в відкритому доступі на сайті Київської міської ради. Рішення щодо розгляду визнання недійсним даного договору також знаходились в відкритому доступі в реєстрі, в єдиному державному реєстрі судових рішень. Також неодноразово ще в 2013 році в деяких засобах масової інформації висвітлювалось питання щодо передачі даного договору оренди земельної ділянки. Тобто на даний момент твердження, які, як стверджує позовній заяві громадська організація «Корчувати наш дім», про той факт, що про передачу вказаної земельної ділянки їм стало відомо лише з листування позивачем 2 в 2016 році, і непереконливими та створеними, на нашу думку, виключно з метою штучного створення початку перебігу позовної давності, як наслідок зловживання своїми процесуальними правами. Крім того, ще хочемо звернути увагу, що в позивача один громадської організації «Корчувати наш дім» також відсутні порушені право інтересу. Це передбачено статтею 1 Господарського процесуального кодексу. У позовній заяві наявність порушеного права обґрунтовується тим, що даний договір оренди земельної ділянки порушує права та інтереси мешканців. Але чиїх мешканців, так і не зрозуміло, оскільки не надано будь-яких доказів, в тому числі і координатів даних мешканців, підтвердження того, що вони є членами даної громадської організації в першу чергу, або будь-яких інших доказів, які встановлюють причинно-наслідковий зв'язок між договором оренди земельної ділянки та порушенням прав мешканців. Крім того, в даному випадку громадська організація звертається в інтересах фізичних осіб, проте в порядку господарського будівництва, в принципі, господарського процесуальним кодексом не передбачена можливість звернення громадських організацій в інтересах фізичних осіб. І на нашу думку, даний спір в частині позовних вимог громадської організації «Корчувати наш дім» взагалі не підлягає розгляду в порядку господарського судочинства. І на нашу думку, подача таких відповідних позовів громадськими організаціями може тривати вічно, незважаючи на те, що не завжди наявність порушеного права доводиться. Враховуючи все зазначене, ми просимо відмовити позивачам задоволенні позову повністю, застосувавши при цьому строки позовної даності, згідно заявлених Національним природним парком Голосіїв. На даний момент так. Департамент департаменту земельних ресурсів вказує, що в межах повноважень виконано правомочності надані законом щодо реєстрації відповідного договору. Просить, як я повідомляла, слухати справу без участі представників. Будь ласка, Міністерство екології. Дуже чесно. Я підтримую позовні вимоги, викладені позивачами. І хотіла просто коротко додати, пояснити чому. Як вже було зазначено, на сьогоднішній день документи, які чітко встановлюють межі НПП Голосіївського, не існують. Проте, в свою чергу, статтею 7 Закону України про природно-заповідний фонд передбачено, що до встановлення меж на території, які природно-заповідного фонду, їх межі визначаються відповідно до проєктів створення. Згідно з матеріалами, наданими Міністерством екології та природних ресурсів, зокрема, матеріали коригування проєкту створення першої черги Національного природного парку, зокрема, це цитую, Київська міська державна адміністрація в листі своєму, в яким погоджувала саме створення НПП Голосіївський, вказала, пропонуємо взамін площ пунктів 1, 3, суми 55,2 га включити в склад НПП Голосіївський для збереження балансу територій урочище Бичок Голосіївського лісництва ЛПГ «Конча Заспа». Тобто спочатку Київська міська державна адміністрація погоджує передачу цих земель до складу НПП Голосіївський, а потім з незрозумілих причин передає цю ж саму земельну ділянку в оренду ТОВ «Авеста БУ». Це там не сказано, кому скільки запарка? Ми надавали, ваша честь. Я пошукаю, продовжуйте. Також хотіла би звернути увагу, що, як пояснив відповідач, що в матеріалах справи є багато листів, які вказують,
що спірна земельна ділянка не належить до НПП Галисіївський. Хочу звернути вашу увагу, що в усіх цих листах йде посилання лише на інформацію, яка надана компанія, яка розробляла проєкт землеустрою, тобто топ-ліга експерти. Жодної іншої інформації, жодних більших даних, на які посилаються ці листи, немає. Що ж до листа Мінприроди, про який також згадував відповідач, хочу звернути увагу, що в даному листі вказано, що до складу НПП Голосіївський не входять землі природно-заповідного значення, місцевого значення. В даному випадку в нас природний парк, який є об'єктом, який є саме має загальнодержавне значення. Тобто даний лист ніякого відношення саме до земель НПП Голосіївський, саме загальнодержавного значення, не має. Також щодо рішень судів, на які також посилається відповідач, хочу звернути увагу, що ними також свої заперечення вказують, що вроді би встановлено, що дана земельна ділянка не належить до території НПП Голосіївський. Хочу звернути увагу, що це є дискреційна функція взагалі зовсім інших органів, і суди не вправі встановлювати, входить чи не входить. Тобто це повинні робити зовсім інші уповноважені органи. Також хотіла би звернути увагу, що саме в судовій справі, адміністративній судовій справі, на яку посилається позивач, зокрема, в рішенні першої інстанції, яке було скасоване вже апеляційним і адміністративним судом від 28 липня 2011 року, і ми, на жаль, не були просто учасником цього судового провадження, є посилання, що відповідно до витягу з бази даних Державного земельного кадастру 14 червня 2011 року частина земельної ділянки, виданої ТОВ «Авеста БУД», включена до складу Національного природного парку Голосіївський. Тобто звідкись була взята така інформація, ми, на жаль, не маємо доступу до цієї судової справи, тому що не були учасниками. В зв'язку з чим, а пізніше вже з'явився лист Департаменту земельних ресурсів Київської міської ради, на який вже посилались відповідно суди апеляційної та касаційної інстанції. В зв'язку з чим міністерство вже звернулося до Департаменту земельних ресурсів КМДА з проханням надати інформацію, на підставі чого вони надали довідку від 13 лютого 2012 року, що спірна земельна ділянка вже не входить до НПП Галисіївський. Тобто я ще прошу звернути увагу на такі моменти. В зв'язку з чим ми просимо задовільнити позовні вимоги, оскільки ми вважаємо, що земельна ділянка в урочищі Бичок входить до території НПП Голосіївський, ми просимо повністю задовільнити позовні вимоги позивачів. Ну, ми також надавалася відповідна пропозиція відповідного сторони, який посилався, що ми представник міністерства 24 березня 2016 року. Ну, ми хочемо. Так, комунальне об'єднання «Київ Зелений Буд» якби має в своєму складі комунальне підприємство лісопаркового господарства «Кончезаспа». Наші відносини якби ґрунтуються на договірних засадах, але безпосередньо передбачені установчими документами, так як КП ЛПГ «Кончезаспа» є самостійною юридичною особою. Вона має окремий, відокремлений, звичайно, статут. Але все по порядку. Відповідно, ми 22 липня 2016 року отримали пояснення про те, що, ну, загальне, про те, що відповідна ділянка знаходиться в користуванні ТОВ «Авеста БУД» на підставі договору оренди земельної ділянки строком на 10 років. І тобто на даний момент до балансу утримуваних територій КП ЛПГ «Кончезаспа» не відноситься. Проте пунктом 8 рішення Київської міської ради від 29.10.2009 року про внесення змін до договору оренди земельної ділянки передбачено внесення змін до програми розвитку зеленої зони міста Києва до 2010 року, затвердженим рішенням Київської міської ради, шляхом виключення спірної ділянки згідно з цим рішенням зі складу озелених територій загального користування міста Києва. Пунктом 7 рішення Київської міської ради внесли зміни до генерального плану міста Києва, а саме земельну ділянку площею 2,69 гектарів на Столичному шосе урочище Бичок у Голосіївському районі міста Києва віднесли за функціональним призначенням до території громадських будівель та споруд. Проте, відповідно до охоронного зобов'язання, виданого Міністерством охорони навколишнього природного середовища номер 1132 від 29.08.2008 року,
Територія Голосіївського лісництва, в яку входить квартал 29, тобто урочище Бичок, Конча-Заспівського лісництва, квартали відповідні, та частково квартали на правій стороні Сличного шосе передають під охорону КП ОПГ Конча-Заспа, які є об'єктами природно-заповідного фонду України та відповідно охороняються як національне надбання. Вище зазначеним зобов'язанням визначено, що саме директор КП ОПГ Конча-Заспа зобов'язаний зберігати об'єкт, дотримуватися екологічних вимог у відповідності до статті 40 Закону України про охорону навколишнього природного середовища, провести відмежування заповідного об'єкту в натурі з урахуванням того, що станом на 2008 рік межі Національного парку Голосіївський в натурі не встановлені та в встановленому порядку на місцевості не закріплені. Враховуючи, що статутом КП ОПГ Конча-Заспа передбачено основним предметом діяльності утримання лісового фонду, згідно вимог чинного лісового та природоохоронного законодавства, ведення обліку лісового фонду, лісового кадастру, занесення змін, що відбуваються у складі лісового фонду, це все якби підтверджується планово-картографічними матеріалами та таксаційними описами. Згідно пункту 5 прикінцевих положень Лісового кодексу України передбачено, що до отримання державного акту на право постійного користування земельною ділянкою лісового лісогосподарського призначення такими актами підтвердження є відповідні планокартографічні матеріали лісопорядкування. В нас в КАО «Київзеленбуд» є карта-схема лісового насадження, але станом на 99-й рік. Також тут відповідно урочище Бичок, ось квартал 29, відноситься саме до об'єктів природно-заповідного фонду України. На наш лист КП ЛПГ «Конча-Заспа» також надав відповідні відповідь про те, що станом на 2010 рік є планшет, який, ну, якби підтверджує планово-картографічне лісопорядкування, тобто, що підтверджує право постійного користування КП ЛПГ «Конча-Заспа» відповідною ділянкою. Що ще досі на 2010 рік за таксаційним описом ця ділянка відносилась саме до об'єкту природно-заповідного фонду України. Отже, враховуючи це, хочеться також зазначити, що відповідно до частини 4 статті 84 Земельного кодексу України до земель державної власності, які не можуть передаватися у приватну власність, належать землі під об'єктами природно-заповідного фонду, це пункт Г, та Г – землі лісогосподарського призначення. У будь-якому випадку, на підставі частини 2 статті 149 Земельного кодексу України вилучення земельних ділянок проводиться за згодою землекористувачів на підставі рішень Кабінету міністрів України, Ради міністрів Автономної Республіки Крим, місцевих державних адміністрацій, відповідно до їх повноважень. Згоду комунальне підприємство лісопаркового господарства «Конча-Заспа», що входить до комунального об'єднання «Київзеленбуд», надало з перевищенням своїх повноважень. Адже відповідно до статуту КП ЛПГ «Конча-Заспа» пунктом 7.3.14 передбачено, що погоджує обов'язково з об'єднанням передачу в оренду та тимчасово платне або безоплатне користування необоротних та оборотних активів підприємства. Тобто спочатку вони повинні були отримати в КАО «Київзеленбуд» певну згоду і далі відповідну згоду як землекористувач надати Київській міській раді. Тобто згоду КП ЛПГ «Конча-Заспа» фактично не давали. Це також зафіксовано рішенням апеляційного суду міста Києва від 16.11.2010 року у справі номер 22-11067. На підставі частини 2 статті 150 Земельного кодексу України припинення права постійного користування земельними ділянками, особливо цінних земель, визначених у пунктах В і Г частини 1, з підстави добровільної відмови від користування ними або шляхом їх вилучення здійснюється за погодженням з Верховною Радою України. Відповідно до пункту 7 статті 20 Земельного кодексу України, зміна цільового призначення земельних ділянок природно-заповідного фонду та іншого природоохоронного призначення, історико-культурного, лісогосподарського призначення, що перебувають у державній чи комунальній власності, здійснюється за погодженням з Кабінетом міністрів України. Не буду перераховувати судову
практику, лише скажу, що на думку «Київзеленбуд», відповідно надана земельна ділянка урочища Бичок до ТОВ «Авеста Буд» було надано з порушенням умов земельного законодавства, а саме без згоди землекористувачів, що суперечить частині 2 статті 149 Земельного кодексу України, без погодження з Верховною Радою, що не відповідає вимогам частини 2 статті 150 Земельного кодексу України, і з порушенням статей 20 і 21 Земельного кодексу у порядку зміни цільового призначення, що є підставою для визнання органів рішень місцевого самоврядування недійсними та недійсними відповідних умов. Хотілося зазначити, що ми бачили в матеріалах справи, що ТОВ «Авеста Буд» надала згоду від КП ЛПГ «Кончезаспа». Там була довідка про те, що КП ЛПГ «Кончезаспа» відшкодувала матеріальні збитки, про те, що є попередній розрахунок матеріальних збитків і також акт технічного обстеження лісових насаджень, тобто ну, приблизно яка буде шкода. Хочеться зазначити про те, що дані довідки були підписані особою, автовником, який в тому числі підписав охоронне зобов'язання, видане Міністерством екології у 2008 році. Тобто ну, ось така двояка ситуація. При цьому у 2009 році було порушено кримінальну справу стосовно цієї особи. Але вона заморожена, тому що дана особа потрапила в смертельне ДТП, але мені здається, що представнику прокуратури не буде якби складати труднощів знайти відповідні документи, рішення, що вже було тоді знайдено можливо і стосовно цієї ділянки урочища Бичок і відповідно підписаних документів. Так, так, так. Ну, ось такі в нас письмові пояснення. А можна письмово? Добре, добре, добре. Ми долучимо. На які ви посилались, усіма документами. Добре, добре. Ми долучимо сьогодні. Так, так. Позиція ваша стосовно заявлених позовних вимог? Ми підтримуємо позицію позивачів. Просимо задоволення позову у повному обсязі. Ну, стосовно пункту 2 у нас... Так, стосовно пункту 2 у нас є певні суперечності, адже все-таки землекористувачем є КО «Київзеленбуд». Хтось згадав про це. Так, ну тому дуже складно. Якби. Ми розуміємо, що НПП «Голосіївський» фінансується з державного бюджету, якби воно може отримати гроші з державного бюджету на нормативну грошову оцінку землі. КП ЛПГ «Кончезаспа» фінансується з комунального, ну, з місцевого бюджету міста Києва. Ну, на рішення суду, напевно. «Кончезаспа» у нас не є. Немає. Ні, ні. Ми лише на договірних засадах з ними. Ви кого представляєте? КО «Київзеленбуд». Все? Так. Так, будь ласка, присутній представник департаменту. Вважаєте оголосити ще? Ясно. Ні, я тільки скажу, що тим на частину ми надали заперечення. Ми вважаємо, що не підлягає видавованим подані вимоги подавачів у зв'язку з тим, що вказане рішення Київської міської ради та договор, який заключений від 28.10.2010 року, є чинним і відповідає нормам чинного законодавства. Це було підтверджено постановою Київського апеляційного адміністративного суду, ухвалою Вищого адміністративного суду та рішеннями у господарському судочинстві за номером 41-169. Також ми теж вважаємо, що не підлягає задоволенню вказані позивні вимоги позивачів у зв'язку з тим, що пропущений строк позивної давності, так як рішення в окружному суді та господарському приймалося відповідно 28 лютого 2012 до 01 червня 2012 року. Тому не підлягає задоволення. Всім зрозуміла позиція департаменту? Будь ласка, учасники процесу, є якісь питання у когось? Позивачу до нас, є питання до представників учасників? Ні, немає ще. Кілька запитань. Хотів би уточнити представника позивачів один стосовно, яким чином все-таки вдалося дізнатися про наявність порушеного права і з якого моменту ну, на ті обставини, які посилаються щодо обґрунтування проти позивної банки. Тобто з листування, яким чином. Я просто, ну,
Дякую. Так, я хотів в цьому плані доповнити свій виступ, оскільки письмово там викладено, а усно я не висказав. По-перше, строк позовної давності, як ми всі розуміємо, може, вірніше, починається строк позовної давності з моменту, коли особа дізналася або могла дізнатися про порушення прав. В цьому плані в матеріалах справи, я там посилаюся на том, як уж справи, є відповідне листування між Корчуватим і між НПП Голосіївським. Саме ці документи є письмовим доказом на підтвердження того, що ми дізналися. Я просто хотів уточнити, я звіряв, просто дивився це листування, ви звернулися, на другий день отримали відповідь, так? Здається. Може і так, я зараз не пам'ятаю. Добре, дякую. Все. Ще одне питання до представника Мінекології. Я просто звернув увагу, в ваших поясненнях ви зазначили, що суд не вправі вирішувати, які, чи відносити земельну ділянку до природно-заповідного фонду, чи ні, що це виключно дискреційні повноваження місцевих органів. Тобто в даному випадку суд теж не має права віднести земельну ділянку до земель природно-заповідного фонду і встановити обставини. Яке це значить, має вирішення спору по суду? Добре, вибачте це. І ще одне. Немає значення? Ні, ну просто я хочу довести, якщо представник Мінекології стверджує, що суд не може встановити такі обставини, то в даному випадку, виходячи з його судження, він теж не може встановити. Ви пам'ятаєте предмет? У нас предмет спору. Я розумію. Визнання договору не дійсно. Аналогічний вже ж був предмет і підстави в 2013 році. Представник Мінекології. Все добре, дякую. Ще? І ще хотів уточнити, стосовно погодження, ви згадували за особу, яка підписувала певні документи, я можливо послухав, розроблявся проект землеустрою Національного природного парку Голосіївський і погоджувалися акт визначення меж, цей документ. І тут погодження Київ-Зеленбуду. Угу. Ну, ми до матеріалів справи, дозволите? Можна в оригіналі вести проект землеустрою, що саме ви хотіли запитати? Тобто, це погоджувала особа, про яку ви згадували, чи це нормальне погодження? А можна я? Добре, дозволите? Це ж проект. Ви розумієте, що кожен виконавець на робочому місці просто так, виконує свою будь ласка, якщо ви хайкову відповідь роботу на запитання і що саме. Добре, ось час. Я знімаю запитання. Добре, я знімаю. Адже сторони не знали, чи не законне, чи незаконне. Будь ласка, прокурор, вашу думку стосовно справи, будь ласка, послухайте спору. Ваш честь, ну щоб не повторюватися, бо вже багато чого сказано, також ми дійсно вважаємо, що на момент видачі, на момент прийняття указу президента 2007 року, саме спірна земельна ділянка увійшла в межі НПП Голосіївський, і це підтверджується, зокрема, документами та матеріалами, наявних у матеріалах справи, в тому числі і нами наданими. І тому ми вважаємо, що будь-який порядок створення національних природних парків, взагалі об'єктів природно-заповідного фонду, він передбачений законом України про природно-заповідний фонд. Відповідно до статті 54 даного закону, внесення будь-яких змін до меж і території об'єктів природно-заповідного фонду відбувається у тому ж порядку щодо його створення, в тому числі там значні такі положення щодо ініціативи створення об'єктів природно-заповідного фонду. А зокрема, можуть бути створені такі об'єкти за ініціативою громадських організацій. Також ми зазначаємо про те, що відповідно до вимог земельного законодавства, зокрема статті 116, 123, 124 земельного кодексу, статті 9 земельного кодексу, 26 закону України про місцеве самоврядування, на які посилаються відповідачі в обох своїх відзовах, там йдеться про те, що про повноваження відповідних органів в даному випадку місцевого самоврядування про надання земельних ділянок у користування та у власність громадян та юридичних осіб. Ми вже зазначаємо про те, що рішенням Київської міської ради від 29 жовтня 2009 року, до якого внесені зміни, рішенням 25 березня 2010 року, фактично ніде не йде мова про те, що земельну ділянку надано у користування відповідачу 2.
оскільки в цьому рішенні зазначено, що це зовсім новий договір оренди земельної ділянки, про що свідчить його нова державна реєстрація, він зареєстрований на той момент у головному управлінні земельних ресурсів Київської міської державної адміністрації. І дане твердження також сьогодні і зі сторони відповідача 2 також було підтверджено і підтверджено у висновку Київського поліційного адміністративного суду, викладено у постанові від 28.02.2012 року, де зазначено, що договір оренди земельної ділянки з 28.10.2010 є новим договором, що не стосується договору оренди земельної ділянки від 1.07.2008 року, укладено на підставі скасованого майбутнього судового рішення. І тому ми вважаємо, що оскільки це нові договір оренди земельної ділянки, то всі ці положення статті, передбачені тими статтями, що я назвав, то 116, 122, 123 Земельного кодексу України, вони підлягають застосуванню, а саме щодо процедури надання земельної ділянки, розроблення відповідного проєкту, погодження відповідними службами і затвердження цього проєкту та прийняття рішення про надання земельної ділянки компетентним органом Київського, ну, наприклад, Київської міської ради. Також ми зазначаємо, що відповідачі у відзивах посилаються на постанову пленуму Вищого господарського суду номер 6 про деякі питання практики розгляду справ у спорах, що виникають із земельних відносин. Хочу звернути увагу, що цей пункт, саме пункт, на який ми посилаємося, 2.24 цієї постанови, він складається з двох абзаців. З одного з них слідує, що з огляду судам потрібно встановлювати наявність відповідної ради повноважень для вирішення питання щодо затвердження проєкту відведення і передачі спірної земельної ділянки. І другий абзац починається з огляду на це, тобто з огляду на те, що вирішення питання про передачу земельної ділянки, що і далі вже йде норма, ну не норма, а пункт постанови пленуму, що окреме оскарження договору на підставі окреме оскарження рішення, на підставі якого був укладений договір, не допускається. Однак, от ми заявляємо про те, що рішення взагалі не було про надання земельної ділянки, тому ні про що не може бути речі в даному контексті. З приводу також виникло питання позовної давності. Ваша честь, ну, за нашою інформацією, наскільки ми моніторили ситуацію і надавали пояснення під час вирішення питання про забезпечення позову, активні дії щодо забудови, щодо знесення зелених насаджень, ну, це за нашою інформацією, вони почалися не раніше, ніж у 2015 році. Про це свідчить також зареєстрований відповідачем 2 про зареєстроване право власності на об'єкт незавершеного будівництва. Ця реєстрація відбувалася у листопаді 2015 року, перша. Тобто це підтверджує, що до цього часу активні пошукові дії з цієї земельної ділянки вони не вчинялися. І тому, в тому числі, і в нас в Конституції передбачено, що громадяни самоорганізуються, в тому числі і шляхом створення громадських організацій. І тому вважаємо, що громадська організація мала повне право звернутися до суду, і тим більше, що у відзиві відповідачем 2 також зазначається, що ну, фактично вони визнається той факт, що вони звернулися в інтересах населення, яке там проживає, членів громадської організації «Курчувати наш дім». І тому ми не бачимо в цьому проблему, оскільки відповідно до статті 7 закону України про природно-заповідний фонд, дійсно у нас об'єкти для того і створені, щоб задовольняти саме естетичні, рекреаційні, наукові, дослідні потреби саме населення. І тому населення може у такий шлях захистити свої права та інтереси. Інтерес полягає у саме недопущенні забудови земельної ділянки, що є об'єктом природно-заповідного фонду. Якщо коротко, то ми все. Зрозуміло. Стосовно звернення до обізнана ваша честь. Ремарка. Громадське об'єднання звертається до громадське об'єднання. Так, і ще до вас питання. Експертом.
Харківського національного університету Карабіна. Правильно? Так. Ви звертались до них саме за експертним висновком? Які на постійному парламенті? Ваша честь, це рекомендація Генеральної прокуратури України з приводу того, що на даний час у нас не врегульовано питання щодо контролюючих органів, у нас фактично паралізовані органи, що досліджують ці питання, і тому вони нам надали такі рекомендації, зверталися до спеціалістів, в тому числі і науковців, що мають відповідну компетенцію. І ми зазначаємо, що про те, що відповідно до статті 32 господарського процесуального, суд може послатися на будь-які обставини, що можуть бути доказами. З приводу дані всі дії, вони здійснено спеціалістам вузької категорії, СІН Олена Іванівна є в тому числі в відкритому доступі, вона є в неї багато наукових праць, ну тобто може зайти, хто вона, і всі ці документи офіційно було звернення направлено, отримано відповідь. Зрозуміло. Ще щось бажаєте додати по суті спору? По суті, не бажаю, підтримую позов. Будь ласка, присядьте. У нас в судовому засіданні присутній викликаний спеціаліст. Будь ласка, представтесь. Більченко Олександр Володимирович, головний спеціаліст відділу реалізації політики з управління природно-заповідним фондом Департаменту з питань заповідної справи Мінприроди. Зрозуміло. У вас питання стосовно порядку виділення, оформлення відповідного законодавства. Як це відбувається? Від проєкту створення, відповідно, будь ласка, коротко, якщо можете, поясніть про етап, шлях створення об'єкту природно-заповідника. Розуміло. Ну, я своїх пояснення наводив, що указ президента від 2007 року про створення національного природного парку Голосіївський був в порядку 51-53 статей Закону України про природно-заповідний фонд. Тобто було клопотання про створення чи оголошення території цієї об'єктом природно-заповідного фонду, яке містило обґрунтування необхідності створення чи оголошення території та об'єкту природно-заповідного фонду певної категорії. Також його характеристику природоохоронної, наукової, естетичної та іншої цінності природних комплексів та об'єктів, що пропонуються для заповідання. Також відомості про місцезнаходження, розміри, характер використання власників та користувачів природних ресурсів, а також відповідний картографічний матеріал. Також ці матерії в ході створення потрібно було ці клопотання схвалені центральним органом виконавчої влади в галузі охорони навколишнього природного середовища, тобто Мінприроди. Також ці клопотання погоджувалися з власниками та первинними користувачами природних ресурсів у межах територій, рекомендованих для заповідання. І на підставі всіх цих документів розроблявся проєкт створення територій та об'єктів природно-заповідного фонду. І потім всі ці матеріали передаються до адміністрації президента для прийняття відповідного рішення про створення територій та об'єктів природно-заповідного фонду. Вся ця процедура при прийнятті зазначеного указу президента про створення Національного природного парку Голосіївський була дотримана. Значить, до оформлення. Далі, що стосується в указі президента, зазначається, що визначаються відповідальні органи, які повинні вірніше, я хотів би ще наголосити, що у нас, згідно закону про природно-заповідний фонд, землі до національних природних парків можуть надаватися постійне користування, тобто національним природним паркам, а також можуть включатися до території національних природних парків земельні ділянки,
без вилучення землекористувачів і землевласників. Але тобто, це за погодженням з цими землекористувачами і землевласниками. І що стосується території Національного природного парку, то згідно цього указу 1879 гектарів земель це були вилучені, ну, передбачалось вилучити у Київське комунальне об'єднання «Київзеленбуд» та надати парку постійне користування. І 2646 гектарів земель включені до його складу без вилучення у землекористувачів. У тому числі 2406 гектарів – це комунальне об'єднання «Київзеленбуд». Також інші там землекористувачі включені в територію парка – це комунальне підприємство зелених насаджень Голосіївського району, Інститут зоології імені Шмальгаузена, також Національний аграрний університет з відповідними земельними ділянками. І відповідно до схеми території Національного парку Голосіївського, яка є складовою частиною проєкту створення, земельна ділянка урочища Бичок загальною площею 56 гектарів віднесена до комунального об'єднання «Зелене будівництво Київ-Зеленбуд». Ці території включені до його до складу парку без вилучення. На сьогоднішній день, тобто це що стосується процедури оформлення прав. І на ту частину, яка в постійне користування передається, розробляються проєкти землеустрою щодо відведення земельних ділянок в постійне користування. На ту частину території, яка включена до території парку без вилучення, розробляються проєкти землеустрою із організацією встановлення меж території об'єкту, ну, в даному випадку Нацпарку Голосіївський, що і було розроблено. Як за інформацією парка, що чому це не було включено урочище Бичок у проєкт землеустрою, то це в зв'язку з тим, що Київська міська рада вела справи по припиненню договору оренди з земельну ділянку.